держава ігнорує наші прохання, які майже щотижневі, да, зі зверненням з усім залучити до цього людей, які бажають захищати зі зброєю в руках батьківщину. Я підтверджую, що абсолютне ігнорування, тому що без статусу, хоча б якогось найменшого, да, от як я резервіст зараз, я фактично не маю ніяких прав, я не військовослужбовець в повному розумінні цього слова. І 8 тисяч людей є лише в резерві батальйону «Донбас», одного батальйону. Про що мова? І ми говоримо про те, що розширте нам штат, ми забезпечимо цих, точніше, ви забезпечите цих людей зброєю, ми забезпечимо їх обмундируванням і всім необхідним. Поки що порозуміння, і ну, вже певно, що тепер і не буде цього порозуміння, бо контакт з керівництвом МЗС фактично втрачений.